неділю 7 квітня прощалися з героєм України, захисником та справжнім українцем Віктором Микитою. Життя захисника обірвалося 30 березня 2024 року. До останнього подиху Віктор був вірний військовій присязі, українському народові, своїм переконанням та цінностям, за які віддав своє життя. В останню путь чоловіка провели з молитвою. Його собственною кров'ю цю сторінку свого життя він закінчив як герой, як людина, яка віддала своє життя. Микита Віктор Васильович був солдатом Збройних сил України. Народився захисник у селі Ракошино. Разом з дружиною виховував сина, мріяли про світле майбутнє. Чоловік мужньо боронив свою батьківщину, дивився в обличчя ворогу та сміливо йшов до кінця. 28 березня Віктор востаннє попередив родину, що не буде на зв'язку декілька днів. Але так з цього бойового завдання і не повернувся. Бій поблизу населеного пункту Часів-Яр став для воїна останнім. Трагічно загинув 30 березня 2024 року, захищаючи рідну землю нашу Україну. Сьогодні він прощається від своєї коханої дружини Світлани, з якою прожив 7 років подружнього життя. Дорога дружино, я тебе дуже кохав і думав прожити ще багато років з тобою. Та невблаганна смерть розлучила нас і сьогодні. Вустами священника, прошу пробач мені, якщо колись зненацька обідив тебе. Дякую тобі за все, моя кохана. Українці вдячні за подвиги героїв та за спокій, що ті бережуть. Односельчани на колінах зустріли полеглого. Віддати шану прийшли рідні, знайомі, односельчани та побратими. Подякували за те, що разом плече до плеча у запеклих боях стояли проти окупантів. Прощається від побратимів, з якими ніс важку ношу військової служби по захисту рідної землі. Прощається від матері церкви та її настоятеля. Віктор Микита був хорошим сином і братом, чудовим чоловіком і люблячим батьком. Його життя обірвалося у розквіті сил. У цьому році Віктору мало б виповнитися 32, та не судилося. Висловлюємо щирі співчуття рідним Віктора. Схиляємо голови перед воїнами, які щодня захищають нашу землю та свободу нашої батьківщини. Дякуємо батькам за гідних синів України. Ми завжди будемо пам'ятати про ваші подвиги, адже герої не вмирають.